«Чому я живий?» – епічна сага за мотивами реальних подій, що сталися всередині ХХ століття, створена Одеською кіностудією за підтримки Держкіно. До слова, одну із провідних ролей українського фільму зіграв мукачевець Роланд Мішко, який завітав до кінотеатру свого рідного міста на показ фільму за його участі. Це ж мій перший такий досвід великої ролі. Зйомки у нас відбувалися минулого року з середини серпня до другої половини жовтня. Локації – це Одеса. Причому місце події в Маріуполі, от, але знімали ми в Одесі, ну це через питання бюджету, але насправді там різниці, якщо чесно, немає великої. От, і в Ковалівці, це село на Лимані, теж в Одеській області. Що було найскладніше, напевно, якщо ви побачите фільм, там є сцена купання в морі вночі. От, ми знімали в другій половині вересня і насправді вже було трохи холодно. Я думаю, що найважче в цей момент був. Головним героєм трагікомічної історії, що відбувається в Маріуполі, є українсько-єврейська родина, якій довелося пережити окупацію і фашистський терор та зберегти любов та людяність у найтемніші часи. Це про те, як дівчинка Фрося закохується в молодого хлопця Льончика, якого я граю. От він єврейської національності, а її батько виявляється антисемітом. І не дуже сильно сприймає мого персонажа. І все би було, в принципі, дуже комедійно і смішно, якби в один момент в їхню сім'ю не прийшла Друга світова війна і Холокост. І от тут уже стає, насправді, дуже важко. Автором сценарію картини є Євген Митько, а режисером став легендарний український режисер Віллен Новак. Попереду на фільм очікує міжнародний кінопрокат. А поки мукачівці та гості міста ще мають можливість побачити цікавий український фільм у кінотеатрі «Скала».